Проросійські бойовики на Донбасі не полишають намірів захопити позиції українських військових. Про це відзвітував речник міністерства оборони України із питання Ту Андрій Лисенко. Упродовж п'ятниці бойовики півсотні разів порушували режим тиші зокрема, на Маріупольському напрямку українських військових спробувала атакувати диверсійно-розвідувальна група. А на ділянці фронту Талаківка-Широкине упродовж усієї доби тривали потужні мінометні та артилерійські обстріли. На Донецькому напрямку половину обстрілів Вики здійснили із важкого озброєння. На Луганському напрямку основні бойові дії розгорнулися після 17-ї години. Зокрема, у Новозванівці противник застосував гармати і міномети, а у СИЗому установку залпового вогню град. Ще один мінометний обстріл відбувся у жовтому. Крім цього, окупанти порушили режим тиші у станиці Луганській, Лобачевому та Новоолександрівці.